Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі за Магнадія Виноградова. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владислав. Слава Україні! Традиційно. Героям слава. Пане Владиславе, що, давайте почнемо. Давайте все ж таки з цієї європейської історії всі обговорюють цей план. От ми з вами ще до Нового року от про цей план я вам розповідав, ми з вами от мали ж бесіду, пам'ятаєте, я думаю. А зараз, бачите, знайшовся цей план, і вони про це говорять. А що ж це таке? Це навчання? Чи це дійсно якась розвідка? Бо більше ж напередодні, ну от ми сміємося, а є дійсно така невеселий момент в цій історії напередодні нашої війни. От в Більт якось потрапила розвідка, я так розумію, чи британська, чи американська, і там все співпало. І тут така історія. Що думаєте у 24-му році? От моя думка така, дивіться, зараз почала там чи Латвія, чи хтось каже, Європі 3-5 років знадобиться, щоб... А я от тільки не розумію, щоб підготуватися, а Путін буде сидіти і чекати, коли ж там Європа ж підготується. От коли ж вона ж підготується, я піду все, підготувалися, хлопці, починаємо. О, я думаю, що так не буде. Що думаєте з цього приводу? У 24-му році це станеться чи ні? Очевидно, що той самий план, який став публічним благодаря виданню Bild, це один з варіантів розвитку подальшої ситуації. Ну, насправді, мені здається, що дещо нагнітають в тому плані, хоча, знову ж таки, чому таке нагнітання відбувається? Військові взагалі найбільш консервативні і найбільш скептично налаштовані прошарки суспільства. Завжди не того, чи то британське, чи українське, чи німецьке. Тому вони завжди розглядають найбільш такі несприятливі умови і найбільш кризові ситуації, які можуть статися. Але ж можуть і не статися. Тому я думаю, що той самий план, який потрапив до видання Bild, це один з таких варіантів, яких може бути безліч. Це можливий такий варіант, що до кінця, чи верніше, до середини 24-го року Російська Федерація, отримавши додаткові ресурси для власної армії, спромагнеться перемогти Україну на полі бою. Такий варіант виключати не можна, бо ми з вами одноразово приходили до висновку, що нинішня війна – це війна ресурсів. А отже, якщо українська армія не матиме достатньої кількості ресурсів, щоб протистояти ворогу на полі бою, то ми можемо прийти до досить складних періодів нашого буття. Але ж якщо нам тих самих ресурсів не бракуватиме, то і ситуація на полі бою, скоріше за все, буде такою самою, як нині є. Тобто статус-кво буде зберігатися і далі. Що ми знаємо зараз щодо ресурсів? У нас є точні відомості щодо того, що російська армія та російська оборонно-промисловий комплекс цього року отримує 120 мільярдів фінансових статків, мільярдів доларів для того, щоб і продовжити так зване СВО, і забезпечувати розвиток та отримання додаткових ресурсів російської армії. Скільки отримує за цей рік українська армія, достеменно невідомо. 61 мільярд доларів військово-технічної підтримки від уряду США висять в повітрі. 50 мільярдів євро на найближчі 4 роки від колективної Європи. Так само ще доля цих грошей не визначена. А отже, є певний дисбаланс. Сподіваюся, що третя декада, фактично за 3 дні вона розпочнеться, третя декада і січня почне давати відповідь на такі нагальні питання, які є надзвичайно актуальні. Бо ресурси є наріжним каменем успіху чи відповідно не успіху української армії на полі. Зрозумів. Слухайте, США якось... я чекаю, що якось почнеться зміна режиму в Ірані. Хоча по 24-му році. Мені цікаво, чи відбудеться, чи ні. Там пішли якісь прямі вже атаки на військові бази Сполучених Штатів. Я от тільки не розумію. На новинах подається, що Іран атакував там бази в Іраці. Іран, от я не можу, це Іран. Це офіційно вже сталося. Ну тоді потрібно ж війну оголошувати. Або якусь спецоперацію там на кшталт бурів пустити. Або що тут буде? Що думаєте? Що собою уявляє в першу чергу 21-е сторіччя? Мені здається, що ключова ознака нашого сторіччя не лише в рівні бойові дії, а в першу чергу це інформаційні кампанії, інформації як зброя, як важель впливу на прийняття та ухвалення тих чи інших рішень. Здається, що багато чого з того, що відбувається в країнах світу, воно певною мірою залишається заслугою.
Бо і досі достеменно невідомо, коли куди саме прилетіли іранські ракети. Чи то були військові об'єкти американської армії, чи то все ж таки були прильоти по штаб-квартирі чи її осередку Цахалу чи Масаду ізраїльського. Чи, можливо, прильот був по будинках звичайних мешканців іракського Курдистану, наслідок чого цивільні люди, які жодного відношення до силових структур не мають. Ба більше. Потім сталася ракетна атака на територію Пакистану. Так само іранські ракети та іранські дрони завітали з такою вибуховою місією на територію суверенного Пакистану. Є нота протесту, є певні заяви посадових осіб уряду Пакистану. А з іншого боку, в ці самі дні відбуваються спільні маневри військово-морських сил Ісламської Республіки Іран та Пакистан. Жаба-гадюкінг. Тут така ситуація певною мірою дивна, бо щось відбувається такого, що залишається за лаштунками. На широкий загал ми маємо лише якісь сегментовані фрагменти тих чи інших процесів, хоча знову ж таки не можна вважати, що вони не є буремними і такими, що був в перспективі стати підґрунтям для досить таких динамічних і, можливо, навіть трагічних подій в різних куточках світу. Бо українська війна, російсько-українська війна продовжується, хоча видання Reuters наполягає на тому, що треба трактувати ці процеси як українська криза, хоча яка криза, якщо триває найбільше часів Другої світової війни, військовий конфлікт на теренах Європейського континенту. Конфлікт чи війна на Близькому Сході триває і набирає лише обертів та збільшується території, де вирують бойові дії. Відповідно, загострення на Близькому Сході в різних куточках близькосхідних країн так само набирає обертів. Є певна напруженість на Далекому Сході, ну там дивно чином поводить себе Кім Чен Ін, північно-корейський диктатор. І я так думаю, що своє слово найближчим часом скаже Сі Цзіньпінь за результатами виборів, які відбулись на Тайвані, а відповідно до влади прийшли антикитайські Ну, антисі Цзіньпінські, я б не сказав би, так, що вони антикитайські. Насправді новий очільник Тайваню є абсолютно прагматичним та протайванськи налаштованим політиком. Теж Сі Цзіньпінь має тим, що він зможе підкорити непоборений і незламний досі острів. І я думаю, що там так само може бути досить така непроста ситуація в плані динаміки та набуття певних загрозливих ознак ситуація. Слухайте, ну я не знаю, як у них це так там підкорити, така історія. Якщо б у них зміни відбулися от після Мао, ну, якісь такі суттєві. А у них же ж змін суттєво де юре на папері так от і не відбулося. Ну, якась інтеграція, але ж це ж ось комунізм, я так розумію, вся ця історія. Справжній, як вони там люблять про це. Джо Байден, абсолютно раціональний американський лідер, сказав, даючи оцінку Сі Цзіньпіню. Хто він? Він є диктатор. І насправді він є диктатор, адже в порушенні навіть встановлених в самому Китаї норм та правил, він залишився на посаді председателя чи голови відповідно уряду в Китаї третій термін поспіль. Це порушення. Порушення, причому яке було зафіксовано усіма міжнародними спостерігачами. Тим не менш. Коли людина перебуває так довго при владі, у нього відбуваються певні трансформації, він починає насправді бачити себе месією, який спроможний докорінно змінити ситуацію, в тому числі і безпековий світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни. Такий же, ще більш навіть навіжений є північно-корейський диктатор, такий же є Володимир Путін, очільник Російської Федерації. А отже, ризиків у нас чимало. Ну, звісно, що ми маємо пам'ятати і про диктатора сирійського і режим аятол в Ісламській Республіці Іран. Тобто кампанія збирається така дивакувата, яка насправді має ресурси і має право змінити ситуацію на планеті. Причому здається, що супутні втрати, смерті цивільних людей, їх абсолютно в цьому питанні не бентежить, бо вони марять тим, що залишиться в історії людства якимось там реформаторами чи руйнівниками певних стабільних таких
комунікацій на планеті, так і собі діячі, які змінюють все і вся. Слухайте, ну дійсно, ну тоді от перед Другою світовою війною також була дивна компанія. Тому Муссоліні, Гітлер, у японців. Я от до сих пір... Франко в Іспанії, і я до сих пір не розумію. От чесно, в цій всій історії я навіть розумію Гітлера. От його логіку. Але логіку японського імператора, який оголосив війну Сполученим Штатам, я не розумію. От я про це якась, ну от про ну, от, як самурайське харакірі, ну от яке на тверезу, як це було вирішити, я не розумію. І от так само я не розумію у цей жаба гадюкінг, який відбувається. От Пакистан вони атакували. Ну дивно. Ядерна держава, да. Держава ядерна має... держава раз. По-перше, вони ж не в Ауксі. Не в Ауксі. Я, припустимо, китайці підтримують Іран, хоча їхнє відношення до мусульману всі прекрасно знають. Я думаю, в самому Ірані навіть не знаю. І тут атака йде на цих на Пакистан. От навіть не на я оцей жабагадюк. Дійсно, якісь сегменти, фрагменти, я ще не бачу також от загального малюнку цієї ситуації. Поки будемо споглядати. Слухайте, там ще багато балачок навколо цієї угоди з Британією. Мене цікавлять тільки військові історії з цієї угоди від вас. Там якісь ракети середньої великої дальності. Там є вони прописані. Я розумію, що це навіть не про цю війну. От не про цю. Хоча там хоча, слухайте, проміжок часу між тією війною, яка йде зараз, і от про яку вони там в всіх своїх паперах мають на увазі, він може бути невеликим. Тому є там ракети чи нема? Що за ракети? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що британці в першу чергу орієнтуються на ситуативні союзи і орієнтуються на ті комунікації, які тут зараз вигідні Великій Британії на цьому історичному проміжку часу і існування Великої Британії. Бо здається, що ця островна держава буде існувати вічно саме через таку абсолютно раціональну державницьку позицію. Тут ми маємо розуміти, що тут зараз уряд в Лондоні усіляко допомагає діям українських сил оборони. Ракети для нанесення ударів по кораблях типу «Гарпун», ракети типу «Шторм Шедоу». Всі ці речі докорінно змінюють ситуацію на полі бою, і ворог мусить рахуватися з цими історіями. Бо потужна технологічна зброя, устаткування – це є перспектива. Перспектива протистояння, бо ми з вами неодноразово говорили, чим далі, тим більше нинішня російсько-українська війна отримує ознаки війни четвертого рівня. Тобто, коли використовуються безпілотні платформи різного типу, коли використовується високоточна зброя, зокрема артилерійський бойовий пас, коли використовуються технології та техніки, які дозволяють мати перевагу на полі бою. А оператори, які використовують ці технології, цю техніку, знаходяться на досить безпечних відстанях і мають реалізувати ключову місію – уберегти своє життя та здоров'я. Думаю, що ті речі, які є публічними стосовно військово-технічного співробітництва, урядами України та Великої Британії, вони є такими, як ми їх прочитали, і ви їх знаємо. Але ж є певна залиштунка від дипломатії. Я думаю, є, знаємо точно. Цікаво. І те, що останнім часом ми маємо відповідну підтримку від Великої Британії. Зараз, буквально сьогодні було проанонсовано про візит у лютому президента Франції пана Макрона, в тому числі військово-технічні домовленості, скоріш все буде укладена та сама домовленість. З іншими країнами світу зараз триває активний перемовний процес щодо їх долучення до цих безпекових угод. Важко поки що сказати, наскільки буде ці безпекові угоди дієвими. Але сидіти, склавши руки, це точно не про нашу ситуацію, бо ворог має ресурси, ворог прагне докорінно змінити ситуацію на полі бою, він все марить тим, що він зможе, граючи вдовгу, як про то часто говорить Володимир Путін, досягти успіху на полі бою, а отже нам потрібні різні варіанти безпекових союзницьких угод, які будуть сприяти збільшенню бойових можливостей української війська, сприяти збільшенню тієї самої антипутінської коаліції. Бо війна триває, кінця краю її немає, і такі союзницькі домовленості будуть, ну, що не менше сприяти тому, що українська армія буде отримувати озброєння
боєприпаси до того зброєння, військову техніку устаткування для продовження ведення збройної боротьби з ворожами. Єдине, що хочеться сказати, що я вчора рахував кількість цих коаліцій дронових, повітряних, підводних, надводних. Хоча б щось діяло тут з цих коаліцій. До речі, кажуть, що ось ці всі історії з цими угодами – це не скільки про, ось, про допомогу, скільки про… Ну, це така перекличка. Така, хто тут, хто ще є. Ну, ви чули заяви Словаччини якогось діяча? Так. А так, як так, вам, а? Несподіваночка. Заговорив є, он, я на нього дивився, а зверху уявляв, що там Арестович. Рухає. Один і той же спіч. Шнурки, да, розповідає, як показати. Да, да. Ну, насправді ми маємо розуміти, що строкати нинішній Європарламент, да, найближчим часом відбудуться вибори до цієї високоповажної європейської інституції. Тому, я думаю, найближчим часом ми почуємо чимало дивакуватих заяв, але знову ж таки ми маємо розуміти акцент цих заяв, на яку аудиторію вони будуть спрямовані. Бо видно, що щоб стати депутатом, деякі політичні особи будуть говорити все, що завгодно, аби сподобати своїй аудиторії. Слухайте, він напряму погрожував Західній Європі. Ну, да, напряму. Да, слов'яни, поєднаємось і закажемо Західну Європу. Чи дядька ти сповна розуму? Чи ти давно був в Росії? Думаю, цікаво. Їжджай, подивись там, але не в Москву, там, одразу кудись там за золоте їхнє кільце. Окей, слухай. Да, окей, слухайте. Далі йдемо. Цікаво, слухайте, на сьогодні, от стосовно цих суперкоаліцій, яких я вчора рахував. На ніч перед сном можна замість цих барашків рахувати коаліції, які зараз створюються. Слухайте, на сьогодні є країни, які підписали гарантії на кшталт ядерної парасольки з нами. Не заяви, не уяви, не якісь популістичні історії, там десь ініціативи. Підписи, папери. От ця історія, вона існує? На кого, ну, на що спиратися? Так, існує, бо починаємо з того, що у 1994 році було підписано Будапештський меморандум. Який так він вже не працює. Інших документів немає. А у нас інших немає, так? Да? Так, тому не може бути ілюзії. Саме тому чимало країн, які знаходяться на фінальних етапах досліджень та розробок ядерної зброї та відповідних компонентів, не припиняє своєї активної діяльності, бо розуміють, що безпекові протоколи, безпекові домовленості не працюють. Кейс України, яку буквально кинули країни гаранти, а я нагадаю, що Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Російська Федерація, пізніше до цієї угоди доєдналась Франція та Китайська Народна Республіка, фактично це великий кидок. А отже, мені здається, що коли Володимир Зеленський 2 роки тому назад на Мюнхенській безпековій конференції робив заяву, що якщо не працює цей інструмент, то Україна вправі собі вважати вільною від тих зобов'язань, які свого часу брала на себе. І тоді це визвало дуже таку, викликало буремну реакцію серед російських пропагандистів та топ-політиків. Але ж насправді Володимир Олександрович наш говорив абсолютно раціональні речі. Якщо угода не працює, значить треба шукати інші шляхи, які будуть збільшувати, зміцнювати бойові можливості України як держави. До речі, у лютому знову ж таки планується Мюнхенська безпекова конференція. Наскільки я знаю, зараз вже в Україні працюють ті самі ініціативні групи, які за дорученням нашого уряду готують весь той самий кейс. Мав буквально днями розмову з представниками тих груп. Багато роботи, дуже багато, готуються і в тому числі ключовими спікерами від України на цій безпековій конференції будуть особи і прізвища, які, я думаю, певною мірою здивують, бо чимало з наших співгромадян вважало їх такими собі збитими льотчиками, але ж ні. Ага, ні. Угу.
Цікаво. Слухай, збиті льотчики, збиті літаки російські ось ці. Це, давай так, по-перше, це ми збили чи не ми, бо там інформації стільки, що вже іншопланетяни якісь. Чому росіяни верещать про те, що, мовляв, то, що то friendly fire, і взагалі вони самі випадково знищили два літаки. Один з них коштує щонайменше 300, а то може півмільярда доларів, інші 30 мільйонів, але тим не менш устаткування та персонал, який знаходиться на бортах тих літаків, взагалі немає ціни. Бо там пілоти там були, я не знаю, скільки їх. Пілоти, і оператори тих систем, і радіотехнічної розвідки, і передачі інформації. Всі вони або їх левова частина перетворилася на добрих російських, тобто 200-300 точно стало. Так от, чому таке верещання на болотах? Ага. Тому що ворог кілька разів поспіль повторював, систему протиповітряної оборони в Україні, українській армії знищено. А тут стало непередбачувано. Система ППО, яка в Україні знищена, спромоглась завалити два літаки. А до того ще три літаки над півднем Херсонської області. А до того ми пам'ятаємо літака ПАД на території Брянської області, коли два літаки і три вертольоти перетворилися у металобрух ту на землі. Здається, що працював наш комплекс ППО типу Патріот, але він працював в поєднанні з нашою системою спостереження від комплексу С-300. Таке себе поєднання двох непоєднаних структур одного комплексу дала той самий результат. Справа в тому, що режим роботи РЛС від Петріоти дуже специфічний, і ворог буквально прискіпливо вираховує, де саме зможуть перебувати наші установки Петріотів, відповідно радари від тих пускових установок. Те, що наші оператори систем протиповітряної оборони спромоглись наблизитись буквально впритул до лінії бойового зіткнення, бо максимальна дальність працюють ракети Петріот десь 150 кілометрів, а фактично від лінії бойового зіткнення до місця, де було вражено Іл-76, той самий комплекс А-50, відстань десь складала десь 130 кілометрів. Тобто з величезним ризиком ця операція була спланована, забезпечена і потім реалізована. І зверніть увагу, зараз в той самий час, коли ми з вами пишемо інтерв'ю, над територією України вирує повітряна тривога, але літак радіотехнічної розвідки та спостереження типу А-50 літає над Ростовом-на-Дону. Він не наважується наближатись до зіткнення на відстань менше ніж 150 кілометрів. Але ж коли він знаходиться на таких відстанях, він і бачить дещо менше, ніж мав би бачити, якби літав над тимчасово окупованою територією нашої країни. Ну окей, слухайте, я от побачив тільки сьогодні фото обстрілу Харкова з Білгорода. Ну це С-300, я розумію. А ракетні повітряні з літаками, ці атаки якось зменшаться, їх інтенсивність якось зміниться? От після того, ми збили, слухайте, там це ж унікальні якісь суперлітаки, я так розумію, їх там 7 чи 8. Ну тобто, так просто його з кишені не дістанеш. Що, воно якось вплине? Історія вопросу. Здається, у спадок від Радянського Союзу Росія дісталася 22 одиниці такого типу літаків. Звісно, що вони по своїм тактико-технічним характеристикам поступалися американським АВАКСам, іншим досить технологічним системам спостереження. Але ж тим не менше, у спадок, де Росія дісталася, певна частина з них пройшла через апгрейд, тобто нове устаткування, в тому числі системи передачі інформації були встановлені там. Отже, генерал Буданов каже, що 8 боєздатних А-50 залишилось в строю російських військово-космічних сил. Це вже за мінусом для того літака, який вже покоїться на дні Азовського моря. Очевидно, що не всі вони є в боєздатному стані, бо дуже специфічна апаратура, яка потребує ретельного обслуговування, ремонту, певних регламентних робіт, але тим не менше. Для того, щоб максимально тримати під контролем всю територію України, ворог використовує ті А-50 в режимі 4 літаки, коли вони здіймаються в повітря і літають на різних ділянках території Російської Федерації. Думаю, що на території Білорусі вони час від часу залітають. Ну, відповідно, донедавна літали над акваторією Азовського та Чорного морів.
того зараз немає через очевидні причини, і ворог нервує. Ну, по-перше, зараз триває розбір польотів і пошук ЦАПа відбувало. З дій та бездіяльності якої посадова особа сталася така прикра ситуація, пов'язана зі втратою двох літаків. Думаю, що ЦАПа відбувало знайдуть, а зараз поки ми маємо певну паузу, бо ворог, не маючи 100% інформаційної бізнесу, змушені коригувати свої плани, в тому числі в плані нанесення ракетних та бомбових ударів по території нашої країни. Хоча це не значить, що, допустимо, на лінії бойового зіткнення зараз спостерігається затишші. Бо штурмова авіація працює, ворожа артилерія працює, ворожа диверсійна розвідувальна група так само сунуть на нашу землю, причому не лише вздовж лінії бойового зіткнення там на сході чи на півдні нашої країни. Вони лізуть і на півночі нашої країни. Саме тому генерал Наєв, командуючий силами оборони на північному напрямку, докладає так багато зусиль до створення додаткових інженерних фортифікацій на визначених рубежах та позиціях. Отже, війна триває, але те, що ми інші, до речі, пошматували російські літаки, то є добра новина. Я певен в тому, що далі буде більше. Бо більше, ворог чітко розуміє, що українська армія має якесь невідоме устаткування, яке дозволяє нам працювати на відстані до 150 кілометрів. А це значить, що російські літаки не можуть почуватися себе в безпеці, бо всякий їх виліт і намагання наблизитися до лінії бойового зіткнення може призвести до таких абсолютно очікуваних наслідків. Це добре. Слухайте, і наостанок, десанти, там побачив гелікоптери, десантники, ось кудись готуються. Куди їх готують? Особливість людської пам'яті полягає в тому, що все погано вона з часом забуває. Майже 2 роки минуло з того самого добре відомого гастомельського десанту, коли ворог на кількох десятках вертольотів висадив 300 своїх військовослужбовців, спецпризначенців. Вони мали б зафіксувати периметр навколо Литовича, що знаходиться поблизу Києва, і відповідно забезпечити посадку Іл-76-х групи військово-транспортних літаків російської армії, яке б мало привезти особовий склад, бронетехніку для атаки на Київ. Ми всі добре пам'ятаємо долю того самого гастомельського десанту. Його дуже швидко пошматувала українська артилерія, перетворила на непрацездатну злітно-посадкову смугу гастомельського аеродрому. Відповідно, плани путінської армії тоді не вдалося реалізувати. Уявимо нині, російські десантники готуються для проведення масованої висадки посадковим способом. Але ж ми розуміємо, що лінія бойового зіткнення нині добряче насичена засобами протиповітряної оборони. Тому ворог може намагатися реалізувати цю тактику. Але чи буде ця операція вдалою та результативною, я маю дуже серйозний і дуже такий обґрунтований сумнів. Бо якщо ворожі літаки тримаються чим далі від лінії бойового зіткнення, про яку ефективність застосування вертольотів з десантом може йтися. Так, вони можуть спробувати, але результат вже можна зараз прогнозувати як такий, що призведе до шалених втрат в тому самому десанті, і навряд чи ворожа армія спроможеться досягти тих самих цілей. До речі, де то може статися? Справа в тому, що ворог дуже нервує через той самий плацдарм, який українська армія утворила під час своєї літньої наступальної кампанії. Йдеться про Роботинський плацдарм. Розміри останнім часом дещо зменшилися, але тим не менш 10 на 10 кілометрів тих територій, які знаходяться під контролем українського війська, ворог намагається нас звідти відтіснити. Тому цілком ймовірно, що саме там зараз ворожа армія буде намагатися реалізувати. Ще один варіант, можливо, ворог буде намагатися... Молдова. Молдова. Якщо... Однозначно ні. У нас одна з найбільш потужних мереж систем протиповітряної оборони на Одеському напрямку, і навряд чи що там станеться такого, що ворог зможе докорінь змінити. Знову ж таки, чи база Ковбасна, там де це 1500 російських військовослужбовців, ну якщо до них на додачу додасться там 200-300 і навіть 600 російських військовослужбовців, чи змінить це докорінна ситуація на цій ділянці лінії бойового зіткнення? Певно, що ні, але знову ж таки, щоб дістатися 1500 російських військовослужбовців на вертольотах чи на літаках,
треба подолати глибоко шеломовану багаторівну систему протиповітряної оборони на території Одеської області. Я думаю, не дарма так системно тематично ворог намагається гатити десь в районі нашої затоки, в районі Білгород-Дністровського, бо щось він, мабуть, знає щодо системи протиповітряної оборони нашої країни. Але якщо ми бачимо, що раз за разом ті самі ракетно-дронові атаки трапляються і левову частину ворожого дронів та ракет там відбувається, значить що? Значить система українська ППО продовжує працювати. Це супер. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. І традиційно слава Україні! Героям слава, нашим телевичам я нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамка та дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.